жестовою мовою нам допомагає вивчити сьогодні Володимир Балдига, голова Львівської обласної організації УТОХ. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, от як мені Володимир пояснив, ось так сонечко встає, тому легко запам'ятати. Доброго – це від серця йде, так? Побажання так, щире. Так, серце воно йде, що доброго. А ранку – це тому, що сонечко як встає, воно поступово встає і так ранок. А вечір? То сонечко вже заходить. Спадки лягає. А як побажати на добраніч? На добраніч. Ось так, як поцілунок? На добраніч. Спокійної ночі. Ніч, тому що вже темно. Вона є сама темна ніч. Ніч. А якщо говорити просто темний, це теж буде ось так позначатись? Може бути темно. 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 А ніч, воно показує, що ніч, вона глибока ніч. Ніч. І людина закриває очі. Так. Тоді. Розкажіть загалом, як відбувається вивчення жестової мови в нас у Львові? Це для діток важливо, зокрема? Ну, навчання жестової мови в основному проводиться в громадських організаціях. Ми всеукраїнська громадська організація. І в нас є структурні підрозділи, в нас є центри культури і дозвілля. При тих центрах культури і дозвілля ми проводимо гурток вивчення жестової мови для людей, які бажають її вивчити обов'язково. Звичайно, в вищих учбових закладах у нас є університет імені Драгоманова в Києві, який саме єдиний на Україні, де є вищу освіту. Сурдопереклад тоді, так? Сурдопереклад, тільки там навчають дефектології. Це називається дефектологічний факультет. Там є для діток, які погано говорять мовлені, то є логопеди, вчителі логопедичні у того напрямку. І також там кілька годин дають жестові мови для того, щоб вчителі могли. Но воно недостатньо, щоб в школі добре, одразу кваліфіковано вчитель професійно знав жестову мову. Він якщо знає, він знає так поверхнево. Ті вчителі, які з сім'ї глухих, вони досконало знають. В нашій школі, наша школа, на Личківській 35, якщо ви знаєте, сама старша школа на Україні. Їй вже виповнилося, якщо я не помиляюсь, більше 180 років. Так, вона скоро ще от незабаром буде відзначати 200-ліття, те, що було за Австро-Угорської імперії. А як показати школа? Школа. Школа, ось такий квадратик. Вчитися, оце наука. Вчитися, школа. Школа. А як буде учень і вчитель? Учень. Учень. Вчитель. Ось так звуком пальців. Буква «Ч». А, «Чи». Так, отак. «Чи». Вчитель. Так. Гаразд. І діти, вони з якого віку вже починають вчитись жестовою мовою? Ну, у нас на колишній вулиці Мічуріна, там є дитячий садочок, спеціалізований для діток, які мають вади слуху і мови. Також вже є при школі, був садочок при школі на Марії Покрови, Личаківська, 35. От, там вже починають діток, ну, з 3 років вже беруть, і вони адаптовуються, вони вивчають, вони їх. Оце є саме спеціалізована школа, яка має технічні засоби для того, щоб дитина могла сприйняти і зрозуміти, про що йде мова. Бо діточки, які народилися, зараз медицина дає такі хороші прогнози, що в них вже є апаратура, що вони в ранньому віці, вже в 2 тільки дитина народилася, вони вже знають, чи вона має дефекти мови, чи вона не має, чи вона має втрату слуху, чи вона не має. Настільки апаратури на сьогоднішній день є, і вже визначають, і вже стараються протезувати. Є батьки, дуже панікують. Я розумію тих батьків, і я знаю, як мої батьки теж переживали, що от вади слуху, і як, і що, ми їздили і в інститут оторології до Коломийченка в свій час, для того, щоб щось зробити, щоб тільки появився слух. Ну тоді ще медицина не так була дуже розвинена, і на той час, допустимо, якщо не вріз слухового нерва, він не виліковується. Він так і залишається. Є спадкові діти, допустимо, є батьки глухі, і теж діти йдуть на слідство глухі. Також є діти, допустимо, сім'ї не
немає значення, чи то прокурор, чи то суддя, Бог дав, дитинка, все. Є батьки, до того ставляться серйозно. Є багато батьків, які зразу приділяють дитині велику увагу, стараються її протезувати і стараються. Є батьки, що, ну, глуха, віддали в садочок і забули. І чи в школу, і, на жаль, не всі батьки відвідують постійно школи, цікавляться дитиною, її далі. Тому що школа від години відбули, і діти вихователем залишаються. Якщо забирають додому, батьки на роботі, батьки працюють, дитиною займатися нема коли. А помимо того, жестів не знають. Розумієте, коли дитина має трошки залишок слуху, четвертої степені, там, третьої, вони ще мають залишки слуху, їх можна протезувати. От, і вони протезовуються, вони розвиваються, вони, але все одно їм жестова мова ніколи не помішає. Якщо в них є залишки слуху, вони і залишаються, вони розвиваються, вони йдуть. І деякі батьки говорять, дуже не хочу, щоб діти говорили жестовою мовою. А в результаті дуже велика помилка. Наших дітей дуже мода стала до України, відкрили масові школи. І ті діточки, які навчалися в масових школах, тих дітей, де батьки говорили жестовою мовою, діти адаптовуються в суспільстві, діти працевлаштовуються, діти комунікабельні. А ті діти, де з сім'ї здорових, вони замкнуті. Вони не можуть адаптуватися в суспільстві. Ну, це така порада батькам. Пане Володимир, раз ми вже там у сім'ї взяли, можливо, ми покажемо, як буде батьки, діти, мама. Батьки. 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 Угу. Мама. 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 Так. Угу. Так. А тато? Тату. Тато. Тату. Угу. Дідусь. Дідусь. Так. Бабуся. Бабусь. Зморшки трошки має бабуся. Ти треба підтягнути. Трошки бабуся. Так, а брат, сестра? Брат. Чекайте, так, ось так палець і брат. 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 А сестра? Сестра. Сестра. Дівчинка. Дівчинка знизу. Дівчинка, тут, це, так. А хлопчики, так. Тому що хлопчики носять картузики і козирочок. Козирочка, і того козирочка показує хлопчик. Хлопчик. Так. А так дівчинка, тому що хусиночка була з зав'язкою, така хусиночка. І тому вона дівчинка. А показує дівчинка. І тому показується вже далі, що якщо хлопчик, то значить брат. Якщо дівчинка, значить сестричка. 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 І потрібно вимовляти слово губами, коли ти показуєш? Ну, бажано, щоб то було. Ну, є ті, які не знають, ну, діти повністю глухі, то вони артикуляцію не завжди говорять. А зібіч вони говорять артикуляцію, тому що їх. От в мене, допустим, є зараз букварики, які видані з допомогою спонсорів, фондів соцзахисту, ще 90-ті роки. І тут є букварик маленький, такі букварики, вони громадськими організаціями видавалися. Ага, тут намальовано якраз. Вони є для вивчення, часто. І тут є картинки, і на тих картинках є перша буква А, допустим, так, і показується А, автобус. Тому що дитина зрозуміла, що то таке є за річ, і діти, от вони допоміжні для таких малесеньких діточок, які вчаться жестової мови. Ну, ми завтра про це все продовжимо. Вже зараз мусимо прощатися з вами. Дякую за розмову сьогодні. Дякую.